Radio.ua Chicago. Республіканці в Конгресі хочуть оформити частину допомоги Україні у вигляді кредиту, повідомляє Політіко. Ідея щодо допомоги Україні у формі кредиту циркулює вже кілька тижнів, натхнена нещодавніми заявами колишнього президента Дональда Трампа про те, що всю іноземну допомогу Сполучених Штатів Америки не тільки Україні мають надавати в борг, а не напряму, пише видання. Також Остін про допомогу Сполучених Штатів Україні висловився. Отож, це залежить від Конгресу. Не можна робити прогнозів. Отож, цитую, ви знаєте, що нова допомога Україні від Сполучених Штатів залежить від Конгресу. Не можна робити прогнозів, але я буду продовжувати співпрацювати з колегами для того, щоб це стало можливо, сказав голова Пентагону. Відправити війська не на фронт, а для навчань в українському МЗС пояснили, що насправді означала заява президента Франції Макрона. Міністр Дмитро Кулеба запевнив, що Україна ніколи не зверталася до Франції з проханням відправити війська для протистояння Росії. Цитую. Макрон усього лише мав на увазі можливість підготовки українських солдатів безпосередньо в Україні, а не за кордоном, як це відбувається зараз і все, пояснив Кулеба. Радіо UA Чикаго.